Человек не имеет крыльев, но я думаю, что он полетит, опираясь не на силу своих мускул, а на силу своего разума. Николай Егорович Жуковский. Його чудова гра на фортепіано захоплювала слухачів. З-під його руки вийшло три книги. Віддавав себе повністю трьом пристрастям – музиці, авіації та кінематографу. Під крилами своїх літаків він встановлював кінокамери, що здійснювали перші аерозйомки. У 1907 році він зібрав свій перший літак, обладнав у своєму маєтку власний кінозал на 200 місць і організовував там регулярні сеанси. І відбувалося це в селі Червоному, що на Житомирщині. Наша Україна багата на самовідданих та талановитих людей, які створювали і продовжують створювати її історію. Серед них особливе місце займає династія Терещенків, підприємців зі світовим ім'ям, благодійників і меценатів. Їхнім коштом зводили університети, лікарні, церкви. Завдяки їхнім старанням українські музеї наповнювались цінними полотнами зі всього світу. Винятком зі всієї династії став Федір Федорович Терещенко. Він єдиний, хто не захоплювався мистецтвом, а надавав перевагу техніці. Його захоплення не завадило йому стати філософом, мислителем, вченим. Відомий авіаконструктор, член Київського товариства повітроплавань, мав власний цукровий завод, сільгоспугіддя, а на Житомирщині – палац в Червоному. Народився він в Києві 11 листопада 1888 року і повною мірою успадкував від предків енергію і жадібний інтерес до всього нового, і при цьому усвідомлення необхідності допомагати тим, хто потребує допомоги. Федір Федорович писав: «Завжди необхідно жертвувати одним, щоб мати інше. Приносьте необхідні жертви. Ти одержав, щоб давати. Ти був ведучим, щоб вести». Ці слова вказують на бойовий характер, лідерство та мудрість не тільки Федора Федоровича, а й усього роду Терещенків. Непосидючий характер Дорика, так його ласково називали в сім'ї, проявлявся ще з дитинства. Він не терпів систематичні заняття, тому рідко відвідував гімназію, вивчаючи науки самостійно. Учбовий заклад він вибрав згідно зі своїм захопленням – механічний відділ Київського політехнічного інституту імені Олександра II. Через два роки він перетворив іподром біля маєтку на справжнє льотне поле, а в стайнях обладнав майстерні для будівництва аеропланів, де від самого початку працювало 25 осіб. Перший свій літак він зібрав цей же рік на основі моделі французького аероплана «Блеріо-11». Його майстерні були фактично прообразом авіазаводу майбутнього. Заробітна платня для працівників складала 6 тисяч, а для інженерів – аж 16 тисяч карбованців. Для порівняння, місячна зарплата простого робітника становила якихось 6 карбованців. На працівниках не економили. У казармах, де вони жили, були кухні, пральні та лазні. Біля маєтку Федір облаштував будинки, господарські приміщення та готель для працівників, конструкторів і авіаторів. Одного разу на прийомі гостей в замку молодий Федір познайомився з подругою своєї сестри Беатрисою фон Кайзерлінг. Тривалих стосунків вони не планували, однак незабаром вона завагітніла. У них народилася дівчинка, яку назвали Наталією. Невдовзі вони розійшлись. А молодий Терещенко віддався трьом своїм пристрастям – музиці, авіації та кінематографу. Після цього Федір почав швидко удосконалювати свої літаки. Він вкладав в цю справу чимало коштів і запрошував з усього світу компетентних інженерів і авіаторів,
як-от Ігоря Сікорського та австрійця Альфреда Пішофа. Останній перебрав на себе керівництво майстернями і обіймав цю посаду аж до початку Першої світової війни. У 1913 році було створено літак «Терещенко-5», що став одним з головних експонатів Всеросійської торговельно-промислової виставки в Києві. Тоді ж Федір запросив до Червоного першу російську авіатрису – 20-річну Любов Олександрівну Галанчикову, з якою підписав контракт. Через кілька днів вона піднялася в повітря з Червоненського льотного поля, щоб випробувати літак вітчизняної конструкції. Діставши заслужений авторитет і визнання, червонський літакобудівник у 1913-му розпочав виконання замовлень військового відомства. В тому ж році з Ігорем Сікорським за кошт Терещенка був виготовлений найбільший на той час літак Ілля Муромець, який потім був узятий на озброєння російської армії в часи Першої світової війни. Війна мала б забезпечити підприємство Терещенка стабільними великими замовленнями, однак наближення фронту примусило перенести виробництво літаків до Москви, де згодом було створено мобільний завод на потязі, який був здатен щомісяця постачати по 20 літаків. Саме на ньому була створена двомісна модель Терещенко номер 7. Однак вона була останньою зі зроблених на найсучасніших тоді заводах Терещенка. А сам Федір Федорович емігрував до Франції і жив у Парижі. Тут у нього з'явились зовсім інші, не зв'язані з авіацією інтереси і захоплення. Своє визволення від земних випробувань Федір зазнав 30 січня 1950 року в Парижі. Після приходу в Україну радянської влади маєток «Червоне» було націоналізовано. Про відновлення там авіаційного заводу ніхто не думав, хоча всі виробничі приміщення зберігалися досить довго і були розібрані після Другої світової війни. У «Червоному» залишився тільки палац і чудом збережений герб сім'ї Терещенко. В історію нашого краю Федір увійшов як один із перших творців літаків на Житомирщині, і саме девіз «Стремлением к общественным пользам» він втілив всім своїм життям.